Давай так. Друзі, хочу сьогодні записати для вас незвичайне відео. Відео, яке буде подібне на відео одного із моїх підписників. Я на нього підписаний в YouTube. З цікавістю переглядаю його дописи. Він часто показує море. Це і один із одеських блогерів. В нього спочатку був величенький канал, він чомусь поміняв його, я не встиг зрозуміти, що там відбулося, якесь блокування, що там. Скарги на його позицію громадянську відбулися, я так розумію. Нам, блогерам, які підтримують Україну, особливо в таких східних містах, містах, де більше російськомовне населення проживає, дуже важко, дуже непросто вести свою таку позицію, висловлювати. А людина не соромиться, він чітко і ясно вказує свою проукраїнську позицію. Це дійсно тішить, надихає, і для того, щоб натхнення було більш цікавим, більш емоційним, він використовує музичний інструмент, гітару. От я зараз імітую запис, як він останнім часом висловлюється, як він говориться. І раджу вам підписатися. Там є кілька пісень, які от я дивився, от такі пісні. Він показує навіть, от знаєте, от приємно, коли людина все життя, говорячи російською мовою, видно, що в нього є російськомовний навіть діалект, він ніколи не говорив українською. Він зараз, розуміючи те, що Україна зараз стає більш українською, і вона справді повинна такою бути під час війни, бо це захищає нас від посягань ззовні, він співає пісні українською мовою, і це теж приємно от для такого натхнення своїх підписників. Тому ще раз раджу підписатися. Опис і посилання на його канал будуть в описі до цього відео. А я від себе спробую, можливо, з помилками, особливо не прискіпуйтесь, бо давно під гітару не співав. Це такий експромтик. Згадую українську народну пісню, яка свого часу звучала і в виконанні Ніни Матвієнко, і в виконанні Павла Зіброва. Кожен на власний розсуд її трактує. Ну от, моя трактовка, так би мовити, зараз дарую вам спробу, як вона виглядатиме в моєму виконанні. Давайте так. Дозволь мені, мати, криницю копати, чи прийду, дівчата, воду набирати. Ой, прийшли, дівчата, воду набирати. А мою дівчину не пустила мати. Дозволь мені, мати, корчму збудувати, чи прийду, дівчата, пити та гуляти. Ой, прийшли, дівчата, пити та гуляти. А мою дівчину не пустила мати. Дозволь мені, мати, на лавці лежати. Чи прийду, дівчата, тіло виряджати? Ой, прийшли, дівчата, тіло виряджати. А мою дівчину вже пустила мати. Іди, іди, доню, іди, іди з хати. Та не кажи, доню, що є в тебе мати.
Марися із своїм миленьким навіки простися. А та я дівчина та свій розум мала, обняла козака та й поцілувала, обняла козака та й поцілувала свому козаченьку. Вона проказала: оце ж ті ніжки до мене ходили, оце ж ті ручки, що мене любили, оце ж ті брівки, що мені моргали, оце ж ці губки мене цілували. Ну, друзі, ось таке невеличке експромт, вибачайте за помилки. Я саме тому і говорю, це відео не має жодного монтажу того, як воно є, яке воно є. От так його ми зараз і викладаємо. Вибачайте ще раз за помилки. А для того, щоб це відео теж несло якийсь інформаційний сенс, прошу, підпишіться не тільки на мій канал, а й на канал Олексія, хай вам щастить в подальшому і обов'язково пам'ятайте, Україна переможе.